Всім вітання. Сьогодні я отримав нову посилочку з моделькою від Карарами. Давайте подивимося. Ось така у нас машинка. Mitsubishi Pajero від Honeywell Carrera. Такий світло-сірий колір. Дуже гарно зроблено, мені сподобалось. Якісно так. Ті старі моделі дуже якісні від Carrera. Колеса гумові, двері відчиняються. Дуже гарний салон, розфарбований. Сидіння розфарбовані. Дзеркала зроблені разом з дверками, ззаду задні стопи окремими детальками, запасне колесо. Низ зроблений також окремою деталлю, окремий колір срібний. І ну, тут захист, газовий відна система, бак. Задній міст, підвіска, все гарно зроблено. Окремими детальками йде. Машина дуже якісно зроблена, гарна. Ось така гарна машина. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!